6 вересня у Нижній Апші після капітального ремонту урочисто відкрили лікарню на 20 ліжок. Медзаклад обслуговує близько 35 тисяч мешканців із Нижньої Апші та прилеглих сіл румуномовного регіону Тячівщини та Рахівщини. З 1 квітня цього року лікарня працює як комунальне неприбуткове підприємство. Уклали фінансовий договір з Національною службою здоров'я України, яка на 60% фінансує заклад. 20% коштів на утримання лікарні повинен виділяти засновник – сільська рада. Таку ж частку лікарня має заробити самотужки. Лікуватимуть тут як дорослих пацієнтів, так і дітей. Уклали угоду з Національною службою здоров'я України по трьом пакетам послуг. Це надання вторинної амбулаторної допомоги дорослим та дітям. Другий пакет – це надання стаціонарної допомоги дорослим та дітям. І третій пакет – надання паліативної допомоги дорослим і дітям. Реформа вторинної ланки медицини поставила перед колективом закладу ряд вимог до медичного оснащення, лікування згідно з існуючими медичними протоколами та кадрового забезпечення. Від виконання цих умов залежала майбутня доля закладу. По допомогу колектив лікарні звернувся до депутатського корпусу Нижньоапшанської сільської ради та мешканців села. Ми збирали актив села із цими сільськими радами, Топчино, Глибокий Потік і Нижні Апші, зібрали певну суму грошей. Для того, щоб не їздити нашим хворим по Тячево, ми отримали нову лабораторну апаратуру, аналізатор біохімічний, аналізатор сечі і аналізатор гематологічний. Однією з умов для підписання угоди з Національною службою здоров'я України було устаткування палати інтенсивної терапії апаратом ультразвукової діагностики, багатофункціональним монітором, апаратом штучної вентиляції легень. Наразі все це обладнання, окрім апарату ШВЛ, закупили. Та є надія, що незабаром і цей життєво важливий пристрій з'явиться на озброєнні нижньоапшанських медиків. Допомогти обіцяють у департаменті охорони здоров'я облдержадміністрації. У нас десь 40 років такого ще ремонту не було. Так як багато що у нас не було в лікарні, ми попросили депутатський корпус, ми попросили людей, щоб у них хто як може допомог нам для ремонту лікарні. Наші депутати, знаєте, і люди села дуже-дуже всіх, коли учули, всі прийшли нам на помощ. Зібрали нам гроші, тут у мене є скільки, хто як мог, 100 гривень, 200 гривень. Но для нас суттєво це була дуже велика сума. Нам сільська рада виділила 500 тисяч субвенції. Ці кошти ми потратили, ми купили 3 апарати для лабораторії. Біохімічний, імунологічний і сечовий. Це такий плюс, що безкоштовно для тих, що в стаціонарі, що будуть лежати, для інвалідів, для пенсіонерів. Інша не менш важлива проблема, яка постала перед колективом – брак кадрів. Зараз у закладі працюють 7 лікарів, деякі з них суміщають посади, адже фахівців не вистачає. Загалом персонал закладу нараховує 36 працівників. Ми звернулися до департаменту охорони здоров'я. Нам не вистачає 2 анестезіологів, невропатологів, і вони обіцяли, що допоможуть нам з цими кадрами. Відремонтовані приміщення за традицією освятили. На церемонії відкриття керівник закладу та медики подякували кожному, хто зробив внесок у розвиток закладу охорони здоров'я. Відтак мешканці села мали нагоду оглянути кабінети та палати оновленої лікарні.